Як ви ставитесь до гороскопів? До гороскопів? Ну, час від часу читаю. А на цей рік читали свій гороскоп? Так, читав. Ну, так як я криса, то надіюся, що це буде мій рік. А хто ви по зодіаку? Близнюк. Нейтрально. Читаю, ну, але не довіряю. А хто ви по гороскопу? Риба. А на цей рік читали свій гороскоп? Ні. А на цей день? Також ні. Ні, молюся, прошу у Бога гарного дня і вважаю це саме основне теж. Як ви ставитесь до гороскопів? Ну, взагалі-то я вважаю, що це забавка, але у мене є астрологічний календар, яким я користуюсь вже багато років, який складають вчені математики. То там я, то той календар я читаю. Взагалі я вважаю, що Луна і космос має вплив на людину. До гороскопів з гумором. Вірите чи ні? Та ні, якщо щось хороше, то можна, в принципі, повірити. А так, ну, це просто град, як для мене. А хто ви по гороскопу? Стрілець. Ну, іноді збуваються. А читали на цей рік гороскоп свій? Не було коли ще ні. А хто ви по гороскопу? Ну, взагалі, то позитивні гороскопи, так, продивлялась. То позитивні на цей рік. Надіємося, що буде все гаразд, все добре буде. А хто ви по гороскопу? Дєва. Ніяк, не слідкую за цим. Взагалі не вірите? Ну, так, щоб вірити, ні, не дуже. Як ви ставитесь до гороскопів? Вірю, збуваються. А на цей рік читали свій гороскоп? Ні, не читала. А хто ви по гороскопу? Овен. До гороскопів, ви знаєте, неоднозначно. Как? Когда хочеться повірити, читаю, о, це для мене. А коли воно, мені кажеться, так, практично я не вірю. А хто ви по гороскопу? Я Козерог. До гороскопів? Ну, не дуже їм вірю, але читаю як пресу, то, ну, для всіх цікаво мені здається, що воно начебто жде. Ну, на самом деле, не дуже їм вірю. А читали на цей рік свій гороскоп? Ні, не читав. Ну, так, може, десь там скользь пробіг, ну, спеціально ще не цікавився. Хоча, знаю, є багато. Ну, в різній літературі, в газетах, там, в журналах є гороскопи, в інтернеті зараз. Як ви ставитесь до гороскопів? Безразлично. Взагалі не вірите? Ну, щоб зовсім не вірити, то да, ну, щоб сильно вірила, то ні. Ну, я їх не дивлюся. І не читаєте взагалі? Ну, якщо він відкритий, то я прочитала, що там написано. А відкривати, я їх не відкриваю. А не прослідковуєте передбачення? Передбачення, ті, що там написані, скільки я раз читала, зі мною ні разу не здійснювалися. Тому я їх не признаю. Ви знаєте, дуже так, я, ну, мало чи знаком з гороскопами. Чому? Та так якось не приходиться. Мене частіше там, ну, спорт інтересує, а гороскопи якось не то. Ви взагалі не вірите? Та так, чуть-чуть вірю наполовину. О. А хто ви по гороскопу? Лев. Безразлично. Взагалі не вірите? Що вони є, що їх нема. Я просто їх не читаю ніколи. Так що отак. Позитивно завжди слідкую, вірю, мені подобається, інколи навіть сходиться на процентів 10. А ви читали на цей рік гороскоп свій? А як же? Більш того, моя мама дуже любить читати гороскопи, вона оце тільки отримує газету, називається «Порадниця». Вона зразу її відкриває і так телефонує, ага, так, доцю, у тебе таке там передбачено, все нормально. І воно справжується. Так само і до брата телефонує. Ну, ми вже звикли, ми більше віримо мамі, чим гороскопам даже. Так що, да, вірю.